Більшість навчальних закладів, які розміщені в безпечних областях, планують розпочати 2022-2023 навчальний рік в очній формі. Однак через війну, що вирує в країні, кожна школа повинна мати сховище, яке відповідає встановленим правилам. На Закарпатті більшість батьків та вчителів підтримують очну форму навчання. Проте із 1253 навчальних закладів області 323 ще не готові до офлайн-роботи. Чопська середня школа імені графа Іштвана Сечені була збудована на початку 1950-х років. Тому, відповідно до стандартів тих часів, під будівлею було споруджено підвал, який і був задуманий як укриття. Підвальне приміщення угорськомовної школи відповідає всім нормам. Є вентиляційне обладнання, мобільний туалет, електрика. Також зроблена санітарна побілка та бетонна підлога. Укриття на 200 місць має два входи. Завдяки відповідним умовам заклад з вересня може розпочати роботу в очному форматі. Мій школанг з 50-х років епюльт. Наша школа була збудована на початку 1950-х років, а перші випускники закінчили навчання у 1955-му. Згідно з тодішніми стандартами та в очікуванні Третьої світової війни, всі школи тих часів будувалися із запроєктованим укриттям. Зараз ми перебуваємо якраз у приміщенні сховища. Наша школа повністю готова до приходу дітей. Укриття розташоване на 125 квадратних метрах, де ми зможемо розмістити одночасно до 200 осіб. Але оскільки в нас більше учнів, ми будемо вимушені проводити навчання у дві зміни. Сховище облаштоване всім необхідним. Є електрика, каналізація, туалет. Плануємо ще розмістити кулери з питною водою, вогнегасники та стільці. І якщо, не дай Боже, буде необхідно, тут ми зможемо розмістити дітей у безпечному місці. Бістон шагушан тудюкіт фогатний.